Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Сталося те, що ми, в принципі, останнім часом очікували. Росія оголосила часткову мобілізацію. Про це ми говоримо з Сергієм Зурцем. Це є військовий експерт, а також керівник інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас, так. Сталося те, власне, на що ми останнім часом чекали. Росія оголосила часткову мобілізацію. Як це вплине на хід цієї війни? Ну, насправді, коли ми говоримо про мобілізацію, то пам'ятаєте, ми очікували мобілізації ще 9 травня, коли Путін там проводив там великі там заходи, чи обмежено великі, тоді якраз очікували, що якраз буде оголошено і про загальну мобілізацію Російської Федерації, в той час, як Сполучені Штати оголосили і про ленд-ліз, і про важливий пакет військової допомоги. Зараз ситуація є дещо іншою, тому що фактично, за моїми оцінками, всі заходи щодо посилення своїх бойових можливостей Росія мала здійснювати після Нового року, насамперед очікуючи, що взимку через проблеми з газом і таке інше, єдність європейської спільноти буде розпадатися, і саме європейські лідери почнуть мовляти, умовно кажучи, Київ до певних перемовин з агресором. І тому Путін так повільно здійснював заходи щодо так званої прихованої або самомобілізації в Російській Федерації. Наступ українських військ на Ізюмському, там, Харківському напрямку і потужна військова допомога з боку Сполучених Штатів насправді в останні декілька тижнів змінила кардинально ситуацію на фронті. Вона створила передумови щодо зміни стратегічної ініціативи на користь України. І, власне, вона спричинила внутрішні потрясіння в самому Кремлі, коли частина там ультрапатріотів почала тиснути на те, що треба давати вживати якихось більш кардинальних заходів. Ну, тому, не кажучи, все це зараз і спричинило ці дії, де Путін оголошує часткову мобілізацію, хоча за звичайними військовими законами, скажу так, часткової мобілізації не існує. Існує просто мобілізація, але слово «частково» використовується для того, аби якимось чином пом'якшити сприйняття в російському суспільстві, але вже й без цього зрозуміло, що це викликає паніку не лише в російського політичного військового керівництва, а й в паніку суспільства Російської Федерації, якщо ми зважимо на запити про те, що найбільше вони зараз шукають про те, як можна поїхати з Російської Федерації. Так що, умовно кажучи, ці заходи відбуваються. Заявлено про намагання відмобілізувати близько 300 тисяч особового складу і таким чином додатково ще залякати Захід заявою Путіна про те, що у росіян є всі засоби, аби захищати Росію, якщо там будуть, умовно кажучи, дії щодо територіальної цілісності Російської Федерації, тут якраз натяк на ті території, які Росія хоче анексувати в ході псевдореферендумів, і залякати Європу і США цією ядерними можливостями Росії. Ну, фактично, декілька складових в одному пакеті, який зараз реалізував указом про часткову мобілізацію головний російський агресор Володимир Путін. А хто піде воювати? Тобто ми знаємо 300 тисяч, а яка якість цих військових? Ну, давайте так, коли ми говоримо про кількісні показники, щоб у нас не було якоїсь так внутрішньої та особливих там такої надмірних, скажімо так, застережень. На сьогодні на території України російська армія воює чисельністю десь 170 тисяч. Тобто десь 110, там 150 тисяч, це які головно було бойові підрозділи, і підрозділи за забезпечення в цілому, якраз виходимо на 170 тисяч. Український сектор оборони відмобілізував близько 700 тисяч особового складу. Якщо ми додаємо цих 300 тисяч російських відмобілізованих, то вони будуть реально готові через декілька місяців, хоча не включається варіант, що як і раніше цих підрозділів просто формуватися і кидатися для затикання дірок на лінії фронту. На сьогодні у росіян не вистачає особового складу, аби отримувати всю лінію фронту, яка на сьогодні має там більше 2000 кілометрів і 1300 кілометрів, на якій ведуться, умовно кажучи, бойові дії. Тобто, фактично, ця лінія оборони є за великою для того, щоб утримувати її в тій чисельності, яку на сьогодні має
Російська Федерація, але навіть і 300 тисяч не дозволяють говорити про те, що ситуація кардинально зміниться. І я думаю, що фактично в кількості особового складу це зовсім не впливає на ту динаміку дій, яка на сьогодні є на фронті. Тобто ми говоримо про те, що на півдні ми ворога витиснемо, в зоні Харкова, Луганської області продовжується контрнаступ, там лінія оборони вирівнюється і частково стабілізується. Є складна ділянка в зоні там Донецька, Авдіївки і намагання просуватися на Бахмут, де, власне, є найбільш активна зона фронту. Так, умовно кажучи, оці 300 тисяч, вони будуть готові через певний час і будуть, власне, доповнювати ті сили Російської Федерації, які ведуть бойові дії по оцій значній лінії фронту. Я повторюсь, це не кардинально не змінює ситуацію на фронті. Я думаю, що головний призовний контингент, який там означено, це люди, які мають військовий досвід. І дійсно, начебто їх можна відправити, але за цей час, коли проводилася оця так звана прихована мобілізація або сама мобілізація, Росія, чесно кажучи, вибила стілець, на якому стоїть сама мобілізація. Тобто центри підготовки особового складу і офіцерські кадри, які мали готувати резерви. Всі ці офіцерські кадри кинути на фронт, а всі підрозділи, які мали готувати, зараз є умовка, що росіян бойовими. Тобто практично немає осередків навіть для підготовки особового складу, що говорить про те, що ті люди, які будуть призвані в ході мобілізації, насправді готуватися не будуть і будуть йти на фронт з тими можливостями, які у них були раніше. Тобто це не так само, ще один привід, який говорить про те, що не зміниться ситуація на лінії фронту. Що ж до ситуації, пов'язаної з заявами про ядерну зброю, то я думаю, що це якраз має бути приводом для того, щоб Сполучені Штати, європейські країни більш жорстко сконсолідувалися щодо дій російської сторони і, власне, забезпечили або додаткові гарантії, або вплинули на російську сторону військовим чином через надання Україні значно більшої кількості озброєнь. І, можливо, нарешті ми перейдемо на формат отримання і нових танків, і далекобійних систем. Тому що, власне кажучи, аби забезпечити військовий партнер Російської Федерації, нам треба перенести бойові дії на територію Російської Федерації, аби створити буфер безпеки, щоб вони до нас не наближалися. І тут якраз виходить на перший план технологічні далекобійні озброєння, які нам дійсно зараз будуть набагато більше потрібно, ніж це було до цього часу. Пан Сергій, от власне, а чи відреагує Захід і чи таки дасть нам цю зброю, про яку ви щойно казали? Коли було заявлено про те, що псевдореферендуми не будуть взяті до уваги, те, що на Генеральній асамблеї ООН і засіданні ООН говорилося з боку високих лідерів різних країн, що дії Росії щодо там і псевдореферендумів, і щодо навіть проведення мобілізації, абсолютно, скажімо так, недоречними і неприйнятними, як загалом вся агресія проти Російської Федерації, це створює загальне політичне тло, на якому відбуваються подальші дії. І, звісно, якраз оці спроби росіян оголосити мобілізацію, це якраз додатковий чинник щодо посилення військової допомоги Україні. Я думаю, що ми зараз знаходимося на тому етапі, коли спроби Росії залякувати світ власною ядерною зброєю, здійснювати акти ядерного шантажу, здійснюючи удари по нашим атомним станціям. Це є додатковим чинником, аби у європейських країн зміцнилось усвідомлення того, що саме Україна є таким передовим рубежем протидії Російської Федерації, яка починає загрожувати вже і Європі, і країнам НАТО, і навіть Сполученим Штатам. Тому що думаю, що для європейців і американців більш раціональніше надати нам максимальну можливість кількість озброєнь, замість того, аби згодом самим нести тягар війни, до якої вони досі ще не готові. Щодо озброєння російського, багато хто говорив про те, що техніка зношується, про те, що Росія матиме снарядний голод. І отут питання, от мобілізували вони 300 тисяч, а чи матимуть ці 300 тисяч чим воювати, чи це буде як історія про півцеглини і вперед?
Ви близькі до суті, тому що фактично паралельно з оцим новим батогом про те, що якщо там люди ухиляються від мобілізації або там здаються в полон, вони мають отримати 10 років, то так само каральні юридичні заходи Росія вчора запровадила і проти підприємств, які виконують державне оборонне замовлення. Якщо вони там заривають ДОС, там керівникам теж загрожує до 10 років ув'язнення. Тобто фактично зараз оцей військовий комунізм у Росії поширюється на всі складові, але це каральні методи. А з іншого боку, можливості. Так от, з приводу можливостей, зараз ситуація значно гірша для Російської Федерації, ніж це було на початок війни. І це і з огляду на санкції, і з огляду на вичерпання запасів і існуючі техніки, і запасів щодо виробництва техніки, і запасів щодо ремонту техніки. Всі ці складові зараз збираються докупи, і вони дійсно обмежують виготовлення нового озброєння, обмежують ремонт озброєння, яке зазнає втрат на полі бою. Тому якраз ми бачимо ці історичні потуги Російської Федерації закуповувати зброю в Північної Кореї, спроби там отримання іранських безпілотників, тобто в країнах-ізгоях. Зараз головний ізгой Російської Федерації шукає підсилення. Це якраз є і ознакою реальних можливостей російського оборонно-промислового комплексу, що дійсно вплине на спроможності Росії війни ввести війну на виснаження. Я дійсно думаю, що вони готові до війни на виснаження, тобто йти там через зиму і далі, але бачимо, що у них політичне напруження, наші перемоги на фронті примусили до такого, скажімо так, спроби зібратися до купи і провести якісь там акції, які начебто заспокоюють суспільство, а де-факто вони лише зараз розшарюють суспільство на те, що є загроза мобілізації, і люди зараз намагаються втікти з Російської Федерації. З іншого боку, намагання погратися м'язами вже не є можливим саме через те, що ці м'язи атрофувалися за періоди бойових дій і за те, що немає живлення для того, щоб ці м'язи були дійсно міцними. Цього тижня так ми маємо уже 55 тисяч добрих росіян. Про це прошу коментувати, ставити лайки і підписуватись на канал. Але натомість міністр оборони Росії Шойгу заявив про, я вам зараз скажу точну цифру, це він назвав 5937 лише загиблих росіян в Україні. І яка логіка, нібито 5 тисяч загиблих і 300 тисяч мобілізованих? Хто в цю маячню взагалі вірить? Чи вірить в Росії в неї? Ну, бачите, тобто ми бачимо, що чим брехня більше, тим є очікування, що російський там народ в неї повірить. Звісно, якщо в тебе немає втрат, втрати є мінімальні, то яким чином тобі є потреба оголошувати там мобілізацію, добирати ще 300 тисяч? Тобто це є ознакою того, що дійсно втрати російської армії є значними, але все-таки, з моєї точки зору, вони недостатньо значні для того, аби втрусанути все російське суспільство, тому що таке враження, що больовий поріг такого суспільства, яке живе в умовах такої жорсткої інформаційної там і владної деспотії, власне, больовий поріг може бути достатньо високий. За певними оцінками йдеться про те, що треба вийти на поріг, мон каже, десь 500 тисяч втрат російської армії, аби це дійсно зачепило всі прошарки російського суспільства. Думаю, що з певним часом так воно і буде, тому що збільшення кількості особового складу російської армії – це збільшення їхніх втрат з огляду на низьку якість підготовки. І з іншого боку, ми маємо все-таки розуміти, що ми не повинні зараз тягатися з Російською Федерацією у кількості особового складу. Це не зовсім вірний шлях. Нам треба зараз робити ставку на збільшення технологічності в підходах до ведення бойових дій, аби за рахунок технологій, далекобійних засобів враження, використання різних систем перемалювати ворожу силу противника на дальніх підступах –
і не мінімізувати втрати серед наших збройних сил, тому що по окремих ділянках дійсно нам ми вимушені воювати там включно з застосуванням піхоти, але це, думаю, треба виправляти і все-таки і в переговорах з західним партнером говорити про те, що дійсно, якщо 22 там чи 26 хаймерсів і МЛРСів зупинили всю стратегію Росії на окремих ділянках фронту, то ми краще збільшення кількості таких озброєнь і збільшення боєприпасів до них суттєво зменшить і наступальний потенціал Російської Федерації, і живу силу, і таке інше. Тобто треба перемолювати російську армію технологіями. Я думаю, що це має бути одним з запитів і перемовин з нашими насамперед потужними партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами. Я хотів би ще запитати також, чи часткова мобілізація означає, що, умовно кажучи, з окупованого Херсона, окупованого Мелітополя будуть українців, які там залишились, просто масово арканити і тягнути в російську армію воювати проти України? Так, такий ризик зберігається, тому що мене каже, що ми говоримо про те, що зараз було декілька шляхів поповнення російської армії, яку ми там перемолюємо. Це якраз був перший варіант. Це умовні добробати, контрактники, потім вагнерівці, потім зеки. І по ці люди, які залишалися на окупованих територіях, де ворог їх примусом ставив в бойові шеренги, приляючи на першу лінію фронту, де вони власне і гинули з огляду на слабку підготовку. Всі ці чинники зберігаються і до сьогодні, і дійсно це створює загрози для громадян, які залишилися на окупованих територіях, і тому якраз і лунали заклики з українського боку по всім цим напрямкам завчасно полишати загрозливі регіони. А ті, хто підтримує Російську Федерацію, чи був в категорії так званих ждунів, от зараз вони мають за це, як бачимо, розплачуватись. Угу. Ну, це такі реалії, які все-таки існують. Коли чекати після часткової повної мобілізації в Росії і чи чекати її? Фактично, я думаю, що немає різниці між частковою і загальною мобілізацією, тому що вже, власне, всі правові важелі і обмеження, вони зняті, тому що зараз можна проводити збори військовозобов'язаних, вручати їм повістки, пляти на лінію фронту. Фактично ми говоримо про те, що Росія оголосила мобілізацію. Просто слово часткова мобілізація – це лише для внутрішнього вжитку в Росії. При тому, що організаційно і технічно Росія не спроможна реально мати зиск з загальної часткової мобілізації з огляду на те, що вже втрачено основне, втрачено цей первинний запал, втрачено підготовчі бази, обмежена кількість озброєнь. І зараз хіба що спроби там розмахувати ядерною дубинкою і там за рахунок цього кнута гнати в бій мало підготовлене гарматне м'ясо. Це така поточна реальність, яка, в принципі, чесно кажучи, нічого не змінює для України, тому що по всім напрямкам і щодо кількості потенціального посилення. Головного управління розвідки буквально ще тиждень говорило про те, що у росіян є там потенціал там вигнати на фронт ще 300 тисяч. Точно цифра попала один до одного. Питання використання ворогом хімічної, ядерної зброї. Секретар РНБО Олексій Данілов казав про те, що ми такі ризики розглядаємо, знаємо, що це може бути. Питання в тому, що ми зараз до війни готові більше, ніж сама Європа, яка все-таки має вийти з такого м'якого стану. І, власне, сподіваємося, що американці будуть більш жорсткішими в допомозі, тому що часом вони зважають на те, що оце питання використання тактичної ядерної зброї переведе в формат бойових дій в інший формат, а саме вийде за межі України. Да? Тобто це якраз одне з умов, які вони хотіли утримати, коли формували свою стратегію по протидії Російській Федерації. Звісно, якщо такі ризики існують, означає те, що і допомога Україні має бути набагато сильнішою, ніж вона була до цього часу, тому що таке враження, що після успіхів на харківському напрямку зараз така динаміка пішла, що українці справляються тим, що у них є, молодці, можна, в принципі, там почекати. Так от зараз думаю, що ці дзвоники з боку Путіна мають якраз в першу чергу бути почути європейцями, насамперед американцями. І на сам кінець, питання, можливо, не зовсім до вас, проте зараз в Росії вже видно невдоволення цією частковою мобілізацією. Це відображається на запитах, як відкосити
від армії, люди незадоволені закриттям кордонів, купівлею квитків, тільки показуючи так свій військовий білет. Чи не почнуться всередині Росії процеси, якісь, які зможуть таки скинути кремлівську владу? Процеси почнуться, але вони дійсно будуть, але динаміка буде дещо іншою. Росія не матиме можливості для того, щоб виграти війну. Це спричинить, умовно кажучи, консолідацію ультрарадикальних еліт Російської Федерації. І наслідком цього буде, я думаю, відсторонення або знищення Путіна оцією новою, скажімо так, більш агресивною клікою. Через певний час ця кліка втратить контроль над Російською Федерацією, тому що це спричинить там тенденції в регіонах, які будуть розривати Росію на шматки. І наслідком приходу до влади більш жорсткої ультрарадикальної кліки після знищення Путіна буде розпад Російської Федерації. Оце якраз найбільш складний сценарій, до якого ні Європа, ні Сполучені Штати не готові. Зараз фактично контроль розпаду Російської Федерації – це те завдання, яке потім має виконувати Україна як найбільш боєздатна держава в той період часу. Так от, умовно кажучи, вся допомога Україні на сьогодні має розглядатися через призму того, що ми маємо контролювати розпад Російської Федерації, який несе загрозу всій Європі саме через наявність ядерної зброї і через значну кількість неконтрольованих військових угрупувань. Тобто ми матимемо значну територію, яка буде, власне, такою новою ордою. Так от, період до нової орди треба готуватися вже сьогодні. І питання захисту і допомоги Україні – це лише маленький елемент формування безпекового середовища на європейському і на значно більшому просторі. Дуже дякую вам за розмову. Сергієм Згурцем, військовим експертом, говорили про часткову мобілізацію в Росії. Дивіться Львів Медіа, підтримуйте, коментуйте та підписуйтесь. Побачимось.